Oh!
Чи в Канаді, чи в Америці, чи в Північній Америці. Ми, я, Софія Соловій і Жанна Микитка, раді вітати вас на цьому концерті, онлайн-концерті, який є в серії віртуальних концертів Канадсько-Української мистецької фундації. Ми дуже вдячні за запрошення фундації взяти участь в цьому проєкті, а також ми дуже вдячні особисто Тарасові Брилинському за організацію цього концерту. Сьогодні ми виконаємо для вас твори, які нам дуже приємно виконувати самим. Тому ми дуже сподіваємося, що ви дістанете теж задоволення від цього концерту. І я би хотіла сказати, які твори ми будемо виконувати. Зараз я скажу тільки назви і композиторів, а потім весь список ви зможете побачити в коментарях або в описі концерту, який з'явиться пізніше. Отже, щойно прозвучав твір Джузеппе Верді. Це є його романс, який називається «Вигнанець». Зараз прозвучить арія «Белліні» з опери «Норма» «Каста Діва». Після того ви почуєте три твори Франческо Паоло Тості «Ідеал», «Малія» і «Аддіо». Після чого Джакомо Пучіні, який написав оперу «Джанні Скіккі», в середині прекрасна арія «Лауретти» «О міо бабіно каро». І на закінчення блоку цього буде неаполітанська пісня композитора Де Куртіса «Non ti scordar di me» «Не забувай мене». Thank you.
Thank you.
Шановна публіко, а цей твір ми хотіли би виконати спеціально для наших франкомовних друзів в Канаді. Cette œuvre nous interprétons spécialement pour nos amis francophones du Canada. Je n'ai plus les pauvres.
Шановна публіко, друга частина нашого концерту складає музика українських композиторів. І почнемо ми її з трьох творів Станіслава Людкевича. Взагалі, в мене особисто для мене ці твори Станіслава Людкевича відіграють особливо важливе місце в моєму житті. І ще це дуже пов'язано з Канадою, з Торонто. Тому що, як я тільки починала вчитися співу, в 1995 році в Торонто світлої пам'яті пані Марта Барабаш влаштувала конкурс імені Станіслава Людкевича. І це був мій найперший конкурс взагалі в моєму житті. Я вдячна Торонто, я вдячна пані Марті Барабаш, я вдячна всій українській діаспорі Канади, тому що я відчуваю, що от з цього моменту почалося моє творче життя, творчий шлях. Отже, Людкевич, три твори. Одна пісня голосненька, «Тайна», «Як любо». Після того ви почуєте романс Ігора Соневицького «Твій усміх». Потім ми виконаємо два твори Мирослава Скорика «Зацвіла в долині» та «Мелодія». Потім «Чорнобривці» Володимира Веренича. І на закінчення концерту українська народна пісня, як же ж без української народної пісні, в обробці Лисенка «Де ти, доню, барилася». Thank you.
Цілує, вітає і
Шановна публіко, дякуємо дуже вам за увагу. Дякую, що були присутні на цьому концерті. Хочемо нагадати, що Канадсько-Українська фундація мистецька потребує дуже нашої підтримки, щоб робити концерти, щоб робити різні заходи і можливість нашої фінансової допомоги ви можете прочитати в описі цієї трансляції. Дуже дякую всім. Дуже дякуємо разом з Жанною за увагу. Це була велика приємність співати для вас, грати для вас. І до наступних концертів, сподіваюся. Напевно, не віртуальних.